Електронна комерція протягом останнього десятиліття переживає бум в усьому світі. Усе більше товарів реалізується через інтернет, оминаючи традиційні мережі роздрібної торгівлі. Лідерами на цього ринку є китайські майданчики електронної торгівлі або маркетплейси. Їхня популярність у багатьох країнах світу, в тому числі і в Україні, обумовлена цінами, які часом у декілька разів нижчі, ніж у інших продавців. Найбільш відомими є 3 китайських маркетплейси – Temu, AliExpress та Shein. На них припадає 40% міжнародних посилок із товарами. До роботи цих платформ існує маса претензій. За даними Європейської системи швидкого оповіщення SafetyGate, значна частина небезпечних товарів на ринку ЄС продається саме через онлайн-платформи. Йдеться про косметику із перевищенням норм шкідливих речовин, дитячі іграшки із токсичними фарбами, електроніку із ризиком займання. У 2023-2025 роках регулятори Франції та Німеччини масово вилучали електроприлади, замовлені через китайські маркетплейси, через невідповідність стандартам СЕ. Світовий ринок підробок обчислюється сотнями мільярдів доларів щороку. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, глобальна торгівля підробленими товарами у 2021 році досягла 467 мільярдів доларів США. Китай залишається основним джерелом контрафактних товарів, на який припадає 45% усіх зареєстрованих вилучень. Бренди на кшталт Nike, Adidas, Apple вказують на продаж фейків через міжнародні маркетплейси та ініціюють судові процеси. Дешеві товари – це не знижка 70%, це 100% підробка. Деякі китайські застосунки стали об'єктами перевірок у ЄС щодо дотримання правил GDPR через агресивний збір метаданих та поведінкової інформації. Фіксують скарги на китайських тех-гігантів за незаконну передачу даних до Китаю. І ще гостріше питання – примусова праця. ЄС і США запровадили обмеження на імпорт продукції, пов'язаної із примусовою працею у Сіньцзяні. У 2024 році в ЄС набув чинності регламент про заборону продукції, виготовленої із використанням примусової праці. За фасадом дешево і швидко ховаються питання безпеки, фейків, даних і прав людини. Китайські електронні майданчики також підривають державні бюджети інших країн, оскільки масово постачають товари через механізм дрібних посилок із заниженою митною вартістю. У ЄС діє спеціальний режим «Import One Stop Shop», який дозволяє дистанційні продажі товарів вартістю до 150 євро оподатковувати ПДВ у спрощеному порядку і ще на етапі покупки. Лише у 2024 році до ЄС було імпортовано 4,6 мільярда таких товарів із низькою вартістю. Це 11 мільйонів посилок щодня. 91% із них надходять саме із Китаю. У Франції у 2025 році зафіксовано майже 10 мільярдів євро недонадходжень ПДВ. І серед ключових причин влада називає заниження вартості посилок із e-commerce платформ. У Румунії річні фіскальні втрати від прямих поставок із позаєвропейських платформ оцінюються у близько 2,1 мільярдів євро. Йдеться про багатомільярдні збитки, що прямо б'ють по доходах державних бюджетів. Проте, схоже, часи процвітання китайської електронної комерції змінюються. Цей поріг у 150 євро роками використовувався для дроблення відправлень на дрібні партії, заниження митної вартості, уникнення повноцінних митних процедур і контролю. Система, що створювалась для полегшення життя споживачів, перетворилась на величезний фіскальний фільтр із дірками, що дозволяє підтримувати невиправдано низькі ціни. Європейська комісія прямо пов'язує рішення про скасування порогу 150 євро із масштабними зловживаннями через недооцінку вартості товарів. Через вибухове зростання потоку дрібних посилок ЄС уже погодився на тимчасовий збір у 3 євро за кожну таку відправку із липня 2026 року. Тож вже незабаром китайським виробникам доведеться конкурувати з іншими постачальниками у більш справедливих умовах. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися.
підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Із трьох найбільших китайських маркетплейсів формально китайським є лише AliExpress. Він є частиною корпорації Alibaba, Alibaba Group, головний офіс якої розташований у Ханчжоу. Засновником компанії є бізнесмен Ма Юнь, більш відомий за межами Китаю за вестернізованим ім'ям Джек Ма. На початку своєї кар'єри він займався електронною торгівлею у Китаї, а у 2010 році вирішив вийти на міжнародний ринок, заснувавши торговий майданчик AliExpress. Завдяки низьким цінам компанія швидко завоювала ринки країн, що розвиваються, таких як Бразилія, Росія, Східна Європа, Близький Схід та Північна Африка. А пізніше поширила свою діяльність на весь світ. Нині AliExpress є другою за популярністю платформою електронної торгівлі у Європейському Союзі після американського Amazon. А у низці країн Східної та Південної Європи він займає перше місце. В Іспанії застосунок встановлений на 72,5% пристроїв, приєднаних до інтернету. У Румунії на майже 60%, а у Португалії на 50,1%. Загальний обсяг продажів платформи у 2024 році сягнув 63,9 мільярда доларів. Ще один популярний китайський маркетплейс – Shein заснував китайський бізнесмен Сю Янтянь, більш відомий як Кріс Сюй, у 2015 році. Штаб-квартира компанії знаходиться у Сингапурі. Shein спеціалізується на продажу предметів так званої швидкої моди. Прихильники цієї концепції віддають перевагу частій зміні гардеробу. Вони купують гостромодні на даний момент речі за найнижчою можливою ціною, а при зміні модних тенденцій викидають їх і купують нові, більш актуальні. Виробники речей для швидкої моди орієнтовані на максимально оперативне підхоплення нових трендів. Вони використовують дешеві синтетичні матеріали і не надто переймаються якістю виробів, оскільки, на відміну від предметів повільної моди, вони не розраховані на тривале використання. Зоряним часом для Shein стала епідемія ковіду у 2020-2021 роках. Позбавлені можливості ходити по магазинах, люди почали масово купувати речі в інтернеті. Завдяки цьому усього за рік доходи платформи зросли у 3 рази. Із 3,15 мільярдів доларів у 2019 році до майже 10 мільярдів у 2020. А вже у 2024 році сягнули 38 мільярдів доларів. Сьогодні Shein є найбільшим у світі постачальником виробів швидкої моди. Його частка на світовому ринку складає 18%. Застосунок Shein встановлений на понад мільярді пристроїв у всьому світі. Останньою сенсацією на ринку електронної комерції став маркетплейс Temu. Його створив бізнесмен Хуан Джень, відомий за межами Китаю як Колін Хуан. Зареєстрована в Ірландії, компанія вийшла на ринок Сполучених Штатів у вересні 2022 року. І до кінця 2023 року сервіс мав 50 мільйонів користувачів. Головним поштовхом до зростання компанії стало розміщення реклами під час трансляції Супербоулу, фіналу чемпіонату з американського футболу, який відбувся в лютому 2024 року. Супербоул – найпопулярніша телевізійна подія у світі, яка збирає біля екранів близько 100 мільйонів глядачів у Сполучених Штатах і ще близько 40 мільйонів в інших країнах світу. Простий ролик, у якому мультяшні персонажі закликали глядачів купувати як мільярдер, демонструючи фантастично дешеві товари, сукні, куртки, кросівки, тостери, кавові столики тощо, усе по $9.99. Був прокручений протягом матчу цілих 5 разів. Це коштувало Temu 35 мільйонів доларів і примусило багатьох глядачів зацікавитися, що за маловідомий бренд тринькає такі величезні гроші на рекламу.
Наступного дня кількість пошукових запитів в інтернеті із питанням «Що таке Тему?» різко зросла. З'явилась хвиля публікацій, в яких з'ясовувалося, що собою являє щедрий рекламодавець. Суспільний резонанс приніс майже негайний результат. Уже у серпні 24-го року, через 6 місяців після Супербоулу, кількість активних користувачів Тему у Сполучених Штатах збільшилася майже втричі і досягла 185,6 мільйона, а у всьому світі – 292 мільйони. Сьогодні Тему є другою за об'ємом операцій платформою електронної комерції у світі після Амазона. На нього припадає 21% усіх міжнародних відправлень із товарами. Третє місце у цьому списку посідає AliExpress із 10%, четверте – Shein – 9%. Головною причиною швидкої експансії китайських платформ на світовому ринку електронної комерції є дешевизна пропонованих товарів, порівняно із аналогами, які виробляються відомими світовими брендами. Наприклад, оригінальні навушники AirPods від Apple коштують у Сполучених Штатах $130. У той же час на Тему візуально подібні до них вироби можна придбати за $10. Причин такої радикальної відмінності у цінах є багато. Самі китайські маркетплейси запевняють, що головним рецептом успіху є їхня бізнес-модель, яка виключає з процесу придбання товару посередників у вигляді гуртової та роздрібної торгівлі і дозволяє передати товари з виробничого цеху прямо споживачеві. До того ж, вони успішно користуються тим, що законодавство більшості країн звільняє від податків та митних зборів посилки невеликої вартості, завдяки чому китайські товари проникають на інші ринки без зайвих витрат. Проте є і інші, більш вагомі причини низьких цін. У першу чергу це, звичайно, низька якість товарів. На сайтах громадських організацій, де споживачі діляться враженнями від обслуговування, зокрема Reseller Ratings, є велика кількість відгуків, у яких споживачі скаржаться на низьку якість куплених через китайські майданчики товарів, проблеми з доставкою і байдужість служб підтримки. Споживачі направляють скарги і до державних органів. За перші 1,5 роки роботи Тему на американському ринку до Федеральної торгової комісії надійшло майже 3,5 тисяч скарг на якість товарів та обслуговування. Фахівці з виробництва вважають, що основним спонсором надзвичайної дешевизни є низькі витрати на оплату праці. Коли ми бачимо компанії, які продають такий обсяг продукції за такою низькою ціною, це викликає велике занепокоєння, говорить Мелісса Гембл, дослідник моди Колумбійського коледжу Чикаго. Ми знаємо, що не можна одночасно виробляти одяг за такими цінами і платити працівникам хоча б прожитковий мінімум. Усі китайські маркетплейси підозрюються в тому, що вони продають продукцію, вироблену у китайській провінції Сіньцзян, населеній уйгурами, тюркським народом, який зазнає суворих репресій у сучасному Китаї. Значна кількість уйгурів утримується у так званих виховних таборах, де вони займаються примусовою працею, і є підозри, що товари, вироблені таким чином, можуть реалізовуватися через китайські маркетплейси. Західні країни намагаються перешкодити потраплянню товарів, виготовлених із використанням примусової праці, на власні ринки. Зокрема, у Сполучених Штатах діє спеціальний закон про запобігання примусовій праці уйгурів, який забороняє імпорт до країни товарів, вироблених за участю поневолених людей. Проте через закритість китайського суспільства точно встановити, де саме вироблено товар, дуже важко. Страждання далекого азійського народу, хоча й засмучують американців та європейців, все ж таки мало впливають на готовність купувати дешеві товари. Та існують і інші обґрунтовані підозри, що китайські платформи значною мірою впливають на власну безпеку споживачів. Наприклад, експертиза, проведена у 2024 році Європейською асоціацією виробників іграшок, виявила, що 95% іграшок, які продаються на Тему, є потенційно небезпечними для дітей. Виникають також численні питання щодо дотримання правил цифрової безпеки. Клієнти китайських маркетплейсів часто скаржаться на порушення конфіденційності при користуванні застосунком. Ці скарги стали предметом багатьох судових позовів у Сполучених Штатах.
Адвокатка Джинні Еванс, яка веде один із таких позовів, стверджує, що при реєстрації споживача застосунок Тему запитує 24 дозволи на різноманітну інформацію, яка не потрібна для здійснення покупок в інтернеті. Ці дозволи включають доступ до інформації про мережі Bluetooth та Wi-Fi, геолокацію, а також до біометричних даних клієнта. Він може отримати доступ до камери та мікрофона вашого телефона, що дозволяє йому збирати біометричну інформацію, зображення обличчя, голосові відбитки, стверджує адвокатка. Тож, коли деяким людям здається, що телефон за ними шпигує, щоб підсунути рекламу предметів, про які вони просто згадували у приватних домашніх розмовах, можливо, йдеться не про параною, а про реальні бізнес-практики китайських торгових платформ. Американська фірма Grizzly Research, яка займається розслідуванням незаконної діяльності приватних компаній, дійшла висновку, що застосунок Тему має повний спектр характеристик найагресивніших форм шпигунського програмного забезпечення. Зокрема, він має приховані функції, які дозволяють здійснювати масштабне вилучення даних непомітно для користувачів. Дослідники Grizzly Research висловили серйозні підозри, що Тему вже продає або має намір незаконно продати викрадені дані клієнтів із західних країн, щоб підвищити доходи і підтримати власну бізнес-модель, яка в іншому випадку приречена на провал через невиправдано низькі ціни на товари. Спираючись на значну кількість подібних досліджень, генеральний прокурор штату Арканзас Тім Гріфін подав позов до Тему, звинувативши компанію у незаконному масовому збиранні даних. Застосунок Тему розроблено таким чином, щоб зробити розширений доступ до даних непомітним навіть для досвідчених користувачів, говориться у позові. Після встановлення на телефон він може перекомпілювати себе та змінити налаштування конфіденційності даних, які, на думку користувачів, у них встановлені. Аналогічні позови проти Тему подали також прокурори Небраски та Арканзасу. Насправді, загальний рівень збентеження діями компанії набагато вищий. У 2024 році генеральні прокурори 21 американського штату написали листа генеральному директору Тему, у якому висловили свої перестороги через політику компанії, яка порушує закони про збирання інформації, захист прав споживачів та використання примусової праці. Збентеження американської влади пов'язано не лише з тим, що нелегально зібрана інформація про громадян використовується для нав'язливої реклами та може бути продана шахраям. Китайське законодавство зобов'язує кожного резидента країни на вимогу уряду надати будь-яку наявну в нього інформацію. І навіть якщо Shein та Temu зареєстровані за кордоном, їхні китайські власники підлягають цим законам. Таким чином, дані мільйонів іноземних громадян цілком доступні для комуністичної партії Китаю і можуть бути використані для впливу на інші країни, наприклад, для інформаційних диверсій у соцмережах, спрямованих на загострення протиріч та розпалювання громадянських конфліктів. Тему рішуче відкидає всі претензії з боку правоохоронців, переконуючи, що його бізнесові практики є абсолютно законними, а всі звинувачення є інсинуаціями конкурентів. Компанія, не шкодуючи грошей на адвокатів, захищається в судах, системно затягуючи розгляд справ і вимагаючи їх закриття. Суди відхиляють ці вимоги, проте це дозволяє Тему вигравати час. Поточний перебіг розгляду справ говорить про те, що рішення по них будуть винесені ще не скоро. Питання до китайських маркетплейсів щодо їхнього поводження із даними покупців виникають не лише у США. Наприклад, у вересні 25-го року Національна комісія Франції з інформації та свободи розслідувала недобросовісні практики Shein при розміщенні кукі-файлів. Це файли, які сайти розміщують на пристроях споживача. Вони дозволяють відслідковувати дії людини, вивчати її вподобання, вести статистику відвідувань і покупок тощо. Європейське законодавство визначає правила розміщення таких, по суті, шпигунських файлів. Зокрема, їх не можна встановлювати на пристрій без згоди його власника, а в разі встановлення користувач повинен мати змогу налаштування цих файлів. Розслідування показало, що застосунок Shein встановлював частину кукі-файлів, які відповідають за розміщення реклами, одразу при першому заході на сайт без згоди і без повідомлення
власника пристрою. Пізніше користувачу все ж таки пропонувалося спливаючі вікна для висловлення згоди на розміщення кукі. Проте вони не відповідали вимогам європейського законодавства. Перший з них містило тільки одну кнопку – «Погодитися». Споживач був позбавлений можливості відмовитися. Друге пропонувало кнопки відмови чи налаштування файлів кукі, проте, як встановила експертиза, у разі відмови сайт все одно розміщував файли на пристрої. За ці порушення на Shein наклали штраф у розмірі 150 мільйонів євро. Китайські маркетплейси також звинувачують у надто вільному поводженні з чужою інтелектуальною власністю. Виробники швидкої моди воліють не витрачати ні часу, ні грошей на розробку власних моделей. Їхня тактика – запозичувати готові дизайни у інших виробників, не звертаючи уваги на такі дрібниці, як авторські права. Невдовзі після того, як гостро модні моделі з'являються на подіумі чи на презентаціях, покупці знаходять у китайців дуже схожі вироби за цінами, не порівняними із цінами оригіналів. Наприклад, репліка популярних кросівок Adidas Samba на Shein пропонується за 62,29 євро, тоді як оригінал коштує 120 євро. Так само на платформі можна знайти і копії виробів інших відомих фірм – Puma, Nike, Ray-Ban, Calvin Klein за цінами у 2-3 рази нижчими від оригіналів. Дослідження, проведені незалежними лабораторіями та ентузіастами, показують, що такі вироби відчутно поступаються оригіналам за якістю. Проте прихильники швидкої моди і не розраховують на високу якість. Виробники у всьому світі звичайно обурені подібною діяльністю, адже йдеться не лише про неповагу до їхньої інтелектуальної власності, але й про зниження прибутків через те, що багато покупців віддають перевагу підробкам. Вони скаржаться, що китайські компанії масово крадуть їхні дизайни, застосовуючи для цього шпигунські технології та штучний інтелект. Тільки у Сполучених Штатах подано близько сотні судових позовів про порушення авторських прав. Серед позивачів такі відомі бренди, як For Love and Lemons, Victoria's Secret, H&M, Ralph Lauren, італійський виробник окулярів Oakley та інші. Wall Street Journal повідомляє про понад 50 незавершених справ. Є до маркетплейсів і претензії морального характеру. Наприклад, у 2025 році Генеральний директорат Франції з питань конкуренції, захисту справ споживачів та боротьби із шахрайством виявив, що на сайті Shein пропонувалися секс-ляльки з дитячою зовнішністю. Гучний скандал спровокував людні акції протесту в Парижі і примусив Європейську комісію у лютому 26-го року започаткувати поглиблене розслідування діяльності Shein у сфері розповсюдження заборонених товарів. Таке розслідування може тривати роками, проте якщо провина буде встановлена, Shein загрожує штраф у розмірі 6% від загального річного доходу. Наприклад, у 2024 році об'єм продажів платформи досяг 48 мільярдів доларів. 6% від цієї суми складають 2,9 мільярда доларів. Україна має до китайських маркетплейсів власний рахунок. У 2023 році Національне агентство з питань запобігання корупції внесло Alibaba Group до списку міжнародних спонсорів війни. Причиною стала активна робота AliExpress на території країни-агресора, цензурування українського контенту та надавання майданчику для продажу товарів з окупованих Росією українських територій. Проте апеляція до закону та етики мало впливають на поведінку покупців. На всі сумніви у їхній добропорядності і чесності китайські маркетплейси відповідають одним і єдиним аргументом – ціновою політикою. І, як виявилося, це прекрасно працює. Досвід Shein показав, що пересічний споживач, обираючи між низькими цінами і репутацією компанії, обирає низькі ціни, говорить докторка Дафне Грігоріаді, викладачка бізнес-школи Егейського коледжу у Греції.
Засилля китайських посилок викликає занепокоєння не лише через порушення законів про безпеку даних чи інтелектуальну власність. Воно негативно впливає на розвиток місцевих підприємців, економічний стан країни і державні фінанси інших країн завдяки тому, що маркетплейси спритно обходять податкові бар'єри. Більшість країн мають у своїх законодавствах так зване правило de minimis – закон не переймається дрібницями. Згідно із цим правилом, посилки невеликої вартості, які надходять із-за кордону, хоча формально є імпортом, не обкладаються податком на додану вартість і митом. Існування такого правила зрозуміле. Держава свідомо не застосовує податкове законодавство до невеликої кількості товарів, що надходять у посилках, оскільки отримані таким чином гроші не окуплять додаткових адміністративних витрат. За правилом de minimis, Сполучені Штати звільняли від оподаткування посилки вартістю до $800 США, Австралія – до $495, Японія – до $47. У Євросоюзі не оподатковуються посилки вартістю до €150. В Україні на сьогоднішній день діє така ж сама норма. Протягом десятиліть дана податкова пільга практично ніяк не впливала на наповнення державних бюджетів, оскільки під неї переважно потрапляли подарунки, які люди відправляли родичам, що живуть за кордоном. Але розвиток електронної торгівлі змінив ситуацію. Китайські підприємці зрозуміли, що цю законодавчу шпарину можна використати, продаючи недорогі товари безпосередньо споживачам, уникаючи таким чином оподаткування. Завдяки китайським маркетплейсам кількість посилок зросла вибуховими темпами. За даними дослідницької служби Конгресу Сполучених Штатів, усього за 5 років із 2018 до 2023 року загальна вартість посилок, доставлених до США, зросла майже в 13 разів. Із $5,3 мільярдів до $66 мільярдів. У 2024 році посилки de minimis склали 92% всіх вантажів, що надійшли до США з-за кордону. При цьому 73% з них надійшли з Китаю. Подібні тенденції спостерігаються і в Європі. Згідно зі звітом Європейської комісії, у 2022 році до країн Європейського Союзу надійшло 1,4 мільярда посилок. У 2023-му – 2,3 мільярда. У 2024-му – 4,6 мільярда, а у 2025-му – 5,8 мільярда. 91% із них походили з Китаю. Разом зі зростанням кількості посилок зростають і втрати для державних бюджетів. Крім того, надходження товарів через пошту зменшує обороти місцевої роздрібної торгівлі, що також призводить до втрати податків. Посилки також часто використовуються для перевезення заборонених товарів. За даними Білого дому, 98% наркотиків, 77% небезпечних для здоров'я товарів та 97% товарів, що порушують права інтелектуальної власності, перехоплених на кордоні, були вилучені саме із посилок. Відтак, для багатьох країн стало очевидно, що посилки з Китаю перестали бути дрібницею, якою може не перейматися закон. У 2025 році низка держав посилила митне регулювання, закриваючи правові можливості для безмитного імпорту товарів у форматі дрібних посилок. Президент США Дональд Трамп іще під час виборчої кампанії обіцяв покласти край великій афері із провезенням товарів посилками. І невдовзі після вступу на посаду 2 травня 2025 року указом призупинив дію правила de minimis, а невдовзі Конгрес ухвалив підготовлений Білим домом великий прекрасний закон, який скасував це правило назавжди. На кілька місяців перехідного періоду було введено стягнення фіксованого збору із кожної китайської посилки у розмірі $200, а з березня 26-го року мито стягується в загальному порядку залежно від вартості товару, що міститься у посилці. На даний момент для більшості китайських товарів розмір мита складає 54%. Приклад США наслідували і інші країни. Минулого року правило de minimis скасували Бразилія та Південна Африка. Японія готується ухвалити таке ж рішення. Європейський Союз також оголосив про намір запровадити оподаткування посилок. У листопаді 25-го року міністри фінансів країн ЄС зібралися для того, щоб обговорити, у який спосіб припинити зловживання маркетплейсів пільгою Import One Stop Shop.
Ми бачимо, як наш ринок заповнюється дедалі більшою кількістю мотлоху, який не відповідає стандартам якості, захисту прав споживачів та екології, а також створює дешеву конкуренцію, сказав міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгвайль. Тому добре, що ми разом із ЄС нарешті взялися за цю проблему і маємо намір швидко змінити ситуацію. Щоправда, порівняно із гарячковою діяльністю американського президента, темпи запровадження змін у Європейському Союзі не вражають. Міністри домовилися, що так само, як американці, спочатку запровадять фіксований збір із кожної посилки, що надходить із-за меж ЄС, незалежно від її вартості. Цей збір буде стягуватися починаючи з 1 липня 2026 року і дорівнюватиме 3 євро із кожної категорії товарів. Наприклад, якщо у посилці міститься 2 шовкові блузки, то за неї треба буде заплатити 3 євро. А якщо одна шовкова, а друга вовняна – 6 євро, оскільки ці предмети мають різні митні коди. Ця система діятиме принаймні 2 роки, поки створюється єдиний центр митних даних Євросоюзу. До речі, про нього ми розповідали у відео «Секрет багатства ЄС. Як єдина митна система зробила Європу торговим гігантом» на каналі «Ціна держави». Коли він запрацює, замість фіксованого збору із посилок почнуть стягувати мито та ПДВ, залежно від їхньої вартості. Передбачається, що це станеться 1 липня 2028 року. У результаті вартість товарів із китайських маркетплейсів зросте на 20-40% і збільшиться час їх доставки. Менш привабливим стане і повернення товарів, оскільки мито та податки, сплачені при ввезенні, повертатись не будуть. Таким чином, китайські платформи втратять значну частину конкурентних переваг, завдяки яким вони сьогодні захоплюють європейський ринок, що охоплює 450 мільйонів споживачів. Україна не стоїть у стороні від світових тенденцій. У нашій країні також діє так зване правило de minimis, згідно з яким посилки вартістю до 150 євро не обкладаються ні митом, ні податками. І завдяки цьому кількість посилок із китайських маркетплейсів стрімко зростає. Якщо протягом 22-23 років до України було завезено 61,5 мільйон посилок вартістю до 150 євро, то тільки за 2024 їх кількість склала 76 мільйонів. Загальна вартість товарів, доставлених посилками, у 2024 році досягла 123 мільярдів гривень. Причому 82% із них надійшли з Китаю. Через відсутність ПДВ та мита на цей імпорт державний бюджет України втратив у 2024 році 11,8 мільярдів гривень, а у 2025 – 17,9 мільярдів. А у 2026 році втрати можуть скласти уже 27 мільярдів гривень. В Україні також обговорюється перегляд правил оподаткування міжнародних поштових відправлень з метою усунення можливостей для зловживань механізмом мінімальної вартості посилок. І йдеться не лише про необхідність збільшення надходжень до державного бюджету, а й про гармонізацію національного законодавства із правом ЄС, який у 2026 році фактично відмовляється від застосування правила de minimis. До Верховної Ради подано 2 законопроєкти номер 12429 та 12430, що передбачають внесення змін до Митного та Податкового кодексів. Документи пропонують запровадити оподаткування ПДВ за ставкою 20% для всіх імпортних посилок незалежно від їх вартості. Для спрощення адміністрування передбачена можливість реєстрації іноземних маркетплейсів як платників ПДВ в Україні з автоматичною сплатою податку під час продажу товарів українським споживачам. Виняток пропонується лише для відправлень вартістю до 45 євро, що пересилаються між фізичними особами. У цьому випадку ПДВ не стягується. Водночас законопроєкти передбачають збереження правила de minimis щодо мита. Його пропонується не застосовувати до посилок вартістю до 150 євро. Станом на сьогодні обидва законопроєкти зареєстровані у січні 2025 року та перебувають у статусі «надано для ознайомлення».
Тобто предметний парламентський розгляд фактично не розпочато. З огляду на нещодавні зміни митного регулювання в ЄС окремі положення законопроєктів уже потребують оновлення. Зокрема, для повної гармонізації із європейською практикою Україні доведеться розглянути можливість запровадження і фіксованого митного збору для посилок вартістю до 150 євро. Прихильники відсутності обмежень на китайські відправлення кажуть, мовляв, в Україні не виробляються смартфони та інша електроніка, яку можна замовити з китайських маркетплейсів. Тому ці обмеження є дурницями і шкідливі для кінцевого споживача. Завдяки відсутності ПДВ і мит на посилки вартістю до 150 євро одна фізична особа може безоплатно ввозити товарів на 4,5 тисячі євро на місяць. Група із 10 осіб – десятки мільйонів гривень на рік. Така схема активно використовується українськими ділками. Це створює неконкурентні умови для українських виробників, які змушені платити ПДВ. Крім електроніки, найчастіше через міжнародні посилки українці купують одяг, взуття, косметику, товари для дому, іграшки, канцтовари, матеріали для рукоділля. Тобто все те, що виробляється в Україні. В Україні вже є 20 тисяч виробників одягу і взуття, 200 виробників іграшок, сотні виробників товарів для дому, і саме вони страждають від безмитного імпорту. Тобто товари українських виробників обкладаються у КНР, ПДВ та мито, а китайські товари в Україні чомусь ні. Китайці через ці лазівки, низькоякісну і небезпечну продукцію руйнують український бізнес, позбавляють українців робочих місць і зарплат, а також вивозять валюту з України, чим негативно впливають на курс гривні. Якщо скасувати податкові пільги для китайців, то це дасть для українського бізнесу справедливі конкурентні умови. Для бюджету додаткові 27 мільярдів гривень у 2026 році. Для держави стимулювання виробництва, інтеграція в ЄС, економічний розвиток. Це не новий податок, а вирівнювання правил гри. На жаль, народні депутати Верховної Ради грають на руку китайцям і не хочуть голосувати за скасування пільг для посилок вартістю до 150 євро. Дедалі більше держав усвідомлюють системні ризики, пов'язані з діяльністю китайських платформ електронної торгівлі, і переходять до активних регуляторних дій. Країни переглядають правила звільнення від оподаткування дрібних посилок, посилюють митне та податкове адміністрування і зобов'язують іноземних продавців сплачувати податки на загальних підставах. Паралельно тривають розслідування щодо безпеки продукції, умов її виробництва, також відповідності маркетплейсів вимогам законодавства у сфері реклами, конкуренції та захисту персональних даних. Попри те, що реформи у цій сфері перебувають лише на початковому етапі, їхній вплив вже помітний. Після скасування у травні 2025 року у США правила de minimis для окремих категорій імпорту, обсяг дрібних міжнародних відправлень різко скоротився. За наявними оцінками, щоденний потік посилок зменшився приблизно на 85% із близько 4 мільйонів до 600 тисяч на день. Це вже помітно вплинуло на капіталізацію китайських маркетплейсів. Наприклад, ринкова вартість Shein скоротилася втричі із 90 до 30 мільярдів доларів. Таке різке падіння примусило деяких власників продати свої акції за заниженою ціною, а сама компанія скасувала заплановане розміщення додаткових акцій на лондонській біржі. У найближчі роки китайські маркетплейси зіткнуться із хвилею фіскального та регуляторного тиску. Підвищення податкового навантаження, посилення митного контролю, жорсткіші вимоги до захисту персональних даних і безпечності продукції поступово згортають модель, побудовану на дешевих посилках і нормативних прогалинах. Їм доведеться грати за правилами, а не поза ними. Це означає вищу собівартість, жорсткішу конкуренцію та уповільнення темпів завоювання глобальних ринків. Ера безмитних коробок і демпінгового штурму світової торгівлі вже змінюється. Тож, коли будете шопитися онлайн на Тему, AliExpress чи Shein, знайте, що це нова форма економічної експансії, від якої треба здихатися. Кожна покупка там – це підтримка ворожої країни комуністичного Китаю, мета якого – зруйнувати місцеві бізнеси по світу та накинути боргову кабалу на країни.
Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.